Експозиція «Боротьба за незалежність» у Запорізькому обласному краєзнавчому музеї присвячена російсько-українській війні з 2014 року і до сьогодні. Тут близько 200 експонатів і у кожного своя історія, каже старша наукова співробітниця Світлана Тараненко. Зібрані під час наших експедицій, під час спілкування з волонтерами, з бійцями, які приходять до нас для огляду інших експозицій. Велика, досить велика група експонатів, які тут представлені. Це абсолютно всі оригінали. Це фрагменти озброєння від 14-го до сьогоднішнього дня. Воно не може ні вистрілити, ні вибухнути. Тут абсолютна безпека. У 2022 року восени, це починаючи від серпня, вересня і особливо жовтень, дуже багато снарядів, ракет падало саме на місто Запоріжжя, були дуже сильні руйнування. На один із енергетичних об'єктів у місті Запоріжжя падали ракети. Ось тут ми показуємо фрагмент Шахеда 136, це той самий, що виробляє Іран і потім передає Російській Федерації ліве крило. Ось уже 2023 року, другій половині року, росіяни почали фарбувати карбоновими смолами самі шахеди, тому що вони тут світлого кольору, робили їх чорного кольору для того, щоб вночі наші реби могли помилятися або зовсім не бачити. Це фрагмент обшивки російського літака Су. Його збив на території Запорізької області восени 2022 року ракетою «Ігла» стрілець з Івано-Франківщини. Експонати, які тут представлені, здебільшого із Запорізької області. Але є ще такий принцип – ми показуємо події і участь у подіях у боях воїнів-запоріжців. А вони воювали у Луганській, Донецькій, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській областях. Співробітник національного заповідника Хортиця В'ячеслав Зайцев. Дуже особливою, я вважаю, унікальною оця куля, яку він знайшов після бою 12 липня 2015 року. Село Логвинове Донецької області. Був сильний бій. Коли бій закінчився, все затихло. Він біля себе, ось тут на бруствері окопу, побачив кулю. Це та куля, яка в 15-му році його не вбила. Ні в аеропорту, ні потім в Донецькій області. Але, на жаль, у жовтні 2022 року так сталося. Загинув від ворожої зброї. В цій вітрині представлений образ українського воїна. Такий загальний образ воїна, який одягнутий по-сучасному, сучасна армійська форма, зброя його, відповідно, аптечка, магазин. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.